І ще раз всім доброго здоров'я, панове. Я нагадаю, що це телеканал «Київ», і ми з вами зберігаємося в контексті інформаційної ходи, яку, в принципі, розвивають, підтримують і далі будуть продовжувати мої колеги. В даному випадку це проєкт, який називається «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук. Продовж попередніх 2 годин ми вже встигли з вами поговорити про кілька важливих тем, їх аспектів, напрямків тощо. Про що сьогодні в цей момент? Я думаю, що достатньо насичена, важлива тема, оскільки практично всі засоби масової інформації, новинарі, говорили і нагадували, шановні, що сьогодні велика дата як для України, і вона достатньо символічна, і навіть кількістю часу, яке минуло від тієї події, про яку звикли говорити відносно 22 січня, але 100 років тому, 22 січня 1919 року, відбулося проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Україна таким чином стала унітарною державою і не змінить свій статус на федерацію або який-небудь інший спеціальний статус. Саме про це заявив сьогодні президент України Петро Порошенко. А от що об'єднує, що роз'єднує сьогодні українців? Які настрої напередодні виборів у суспільстві? Чи впровадять в Україні подвійне громадянство? Про це ми будемо говорити сьогодні з поважними гостями студії, яких я радий бачити, тому що давно не бачилися безпосередньо в ефірі, але тим не менш. Тарас Чорноїл, політичний аналітик. Доброго вечора. Народний депутат України 3-го і стриги по 6-те скликань. І Руслан Бортнік, директор Українського інституту аналізу і менеджменту політики. Панове, пане Тарасе, пане Руслан, добрий вам вечір. Добрий вечір зі святами. Сьогодні, до речі, 2 свята. Ну, в мене 3. День Соборності, фактично перший день Незалежності, тому що 4-й універсал, на відміну від всіх прагнень автономії, перший, де визнавалася саме державна незалежність, але у мене ще й день народження 2 синів старших. От, знаєте, от втрачаю форму. От, знаю, коли пан Чорноїл в студії, то краще першим встигнути, бо потім щось зайде таке, все, відпрацював, фу, вже не дарма прийшов. Але, шановні, я просто хотів перед тим би сказати, що ви є з нами на прямому спілкуванні, оскільки працює прямий телефон у студії. Будь ласка, ваші коментарі, ваше зауваження, ваші запитання відносно тих чи інших моментів, що будуть стосуватися теми, яку підніматимемо нині у студію. Будь ласка, почувайтеся вільно, набирайте, говоріть, ми вас завжди слухаємо, вислуховуємо і даємо відповідь. Але ми вітаємо вас, звісно, із синами, вже тепер вже тільки про це доєднуємося. Але не 100 років, слава Богу, я ж знаю. Сьогодні видана подія, студенти на мосту і флешмоби, в принципі, от таке поважне свято. Як ви вважаєте, ну, дійсно, наскільки його поважність на сьогоднішній день відчувається? Ну, давайте так. Перше, коли ми говоримо не про якісь сьогоднішні там суєтні події, а про речі, які вже давно відбулися, які ми за 100 років визнали їх і доцільність, і доречність. І ніхто не заявляє про те, що Україна має знову розпастися, а хто заявляє, то там є в нас стаття про посягання на територіальну цілісність України відповідна. Ну, хоча є і технологічні інші варіанти. Але це означає, що можна про такі речі говорити з певним пієтетом, з високим штилем, тому що, напевне, вони виправлення часом і свідомості українців пройшли. Перше, соборності все-таки дуже багато того часу хотіли українці. Я сам родом зі Львова. Я дуже добре пригадую старі українські газети зі Львівщини, з Галичини, де Україну на Дніпрянську завжди називали «Велика Україна». Там такий пієтет, там таке бажання до цього єднання, іноді дуже ірраціональне, тому що настільки це жорстко було кордонами розділено, що люди навіть не уявляли, що там по той бік Збруча, як там живуть, які там взаємовідносини, а все одно цього прагнули. Тобто це десь на генетичному рівні в українців є, що вони мали об'єднатися. І тому мені здається, що сам факт соборності, ну, він витримав своє пробування часом. Він, на превеликий жаль, дуже довго був підважений спекуляціями, причому жорсткими спекуляціями. Ну, я дуже добре пригадую, скажімо, оті всі історії, ну, давніше, від Радянського Союзу починаючи, там, з моєї молодості, і в той всі перші 2 десятиліття незалежності завершуючи, коли десь на сході тільки оті казочки бандерівці перейдуть якісь на заході, та вони там далі там за Збручем, вони там самі москалі прокляті, там тільки вороги, вони нічого українського душі не мають. Оті казочки, які нав'язувалися, поділяє Володарів, воно дуже добре діяло на психіку людей. І навіть період Майдану, на ньому закінчилося це розділення. Період Майдану, коли люди, які за Майдан виходили з синьо-жовтими стрічками, люди, які були проти Майдану, за ті синьо-жовті стрічки могли череп проломити. От цей момент, він десь був, став останньою тою точкою,
коли підважували ідею соборності і пробували її зруйнувати, здискредитувати. Після того, ну я вже закінчую, мені здається, після того можемо по-різному дивитися на політиків, на що завгодно, на якийсь там вибір певний, але піддати сумніву те, що Україна має бути єдиною, мені здається, ні в кого язик не повертається. Мабуть, все-таки от цих останніх 4 роки зробили останній вже внесок в те, що ми розуміємо, що ми такі соборні. Ну, і слава Богу, напевно, якщо екстраполювати, от, в принципі, абсолютно правильні історичні слова, чи констатацію історичних подій разом із філософією цих подій на сьогоднішній день, наскільки ці слова, ну, якби одягаються на ту конструкцію, яка є в Україні, а, і б, навколо України. Тому що саме, от пан Тарас каже, ніхто там не думає про це, так навпаки, дуже багато думають, кажуть, ми їх поділимо, ми їх розділимо. Говорять про якісь переговори одного президента, начебто з іншим, там, давайте, ви забирайте собі це, ми це. От як воно одягається? Дійсно, якщо говорити про історичний, не історичний, політичний, сучасний контекст, так, то можна певні паралелі провести, і тоді об'єднання, яке безумовно є червоною датою нашого календаря, і мені здається, могло б стати навіть вихідним днем. От це одне з небагатьох свят в нашому календарі, де ми ставали сильнішими, більшими, якесь об'єднання, консенсус соціальних. Да, і сьогодні, наприклад, це свято, воно об'єднує різних українців по всій Україні. Тобто дійсно це одне з небагатьох консолідуючих, скажімо так, таких свят в українському календарі. Але тоді це об'єднання було вимушеним кроком, коли фактично Західноукраїнська Народна Республіка стояла на межі погибелі, тому що польські війська її майже всю вже окупували на той момент. Ми пам'ятаємо, що було після того, наскільки складно, який був. Пізніше Українська Народна Республіка вимушена була піти на угоду з Польщею, відмовилась номінально від цих територій, а українська Галицька армія, вона взагалі закінчила свій бойовий шлях з білогвардійцями разом десь там у Криму. Дуже складна буремна історія. Ми маємо робити висновки з цього, безумовно, про те, що як тільки нас вдається роз'єднувати, особливо в складних зовнішньополітичних обставинах, наша державність приречена. Тобто, тому насправді міцність України і майбутнє України, пошуку соціального консенсусу, національного консенсусу. Нехай цей консенсус не стосується політичних речей. Політичні точки зору можуть бути різні в суспільстві. Але консенсус стосовно незалежності, консенсус стосовно демократії, поваги до Конституції, він обов'язково має, скажімо так, імплементовуватись в суспільство. Він має бути тією річчю, яку держава зобов'язана пропагувати і посилювати всередині України. А те, якою Україна має бути, соціал-демократичною, ліберальною чи консервативною, яким аби не комуністичною. Да. Та неважливо якою. Вона має бути єдиною. І тут немає, і вона має бути сильною за великим рахунком. Ви знаєте, в світі є багато дуже різних прикладів успішних держав. Є комуністичні успішні держави, є тоталітарні успішні держави, є успішні держави ліберальні, демократичні. Не буває успішних держав нестабільних. Не буває успішних держав, в яких відсутній соціальний консенсус. Ну і знову ж таки, підкреслили би ви, пане Тарас, може вже тоді до вас, а саме зовнішній чинник в збереженні стабільності, про яку Руслан тільки що сказав. Знаєте, сусідів не вибирають. Там, де нам Богом дано бути, там ми є. І треба в цьому оточенні вміти жити. Треба знаходити певне порозуміння, врешті-решт, треба з чимось змиритися. Є, звичайно, коли навіть гімні вже, правда, в продовженні співаємо «Від Сяну до Дону», в самій пісні. Та-да, вони про Чубинського. Кубань там згадують, так, ми да, то, читаємо. Так, то, здається, ми ж скільки втратили, не тільки на Сході, але й на Заході. Можна проїхатися Словаччиною чи Польщею, мало не до Кракова, і бачити українські назви сіл. А в Словаччині ще українською мовою таблички назвами сіл до самої Любостині висять. Але треба зрозуміти, що є щось таке, на чому ми маємо зупинитися. Все. Неподільність кордонів після Другої світової війни. Ми визнали, ми максимум, що можемо робити, це можемо домовлятися із своїми сусідами. І те, що в нас записано в Конституції, дуже чітко, що одне з завдань української держави – це дбати про потреби українських людей української національності за межами української держави, для української діаспори. В цьому десь треба зупинитися. Коли ми самі в цьому зупиняємося, ми дістаємо додаткові моральні фактори, певні вимоги ставити подібного стилю і до наших сусідів. От тільки є проблема різності наших сусідів. Західні сусіди теж не завжди хочуть миритися з тим, що стало фактичним. Це особливо в Угорщині помітно, це проскакує часто в поляків, правда, більше в історичному ґрунті, а не з інтерполяцією на сьогоднішній день. Ніхто там про Польщу в межах Великого князівства Литовського вже не марить, але там є стримуючий фактор. Я вже не говорю про Хельсінські угоди, які це закріпили. Їх підписували західні демократії не за тими принципами, якими Радянський Союз підписував, взагалі не розуміючи, а для чого ми це робимо.
Але там є і стримуючий фактор, скажімо, того ж самого НАТО. Країна, яка вступає в НАТО, має підписатися, що вона не матиме претензій до інших держав. У нас іноді кажуть помилково, що країна, яка вступає в НАТО, не має мати територіальних проблем. Один Кіпр, скільки там грецько-турецькі проблеми. Інші доказують, що такі проблеми існують насправді. Там ставлення до Македонії в Греції, інші моменти. Має країна констатувати, я ні в кого не буду нічого вимагати. І наші західні сусіди можуть іноді нам псувати трошки кров по питаннях історії, але вони в теоретичному плані. Так. Чисто в теоретичному, от ви нам тоді були винні, а ви нам там стільки там такого геноциду робили. Ну, це просто ми зараз не настільки слабкі, пане Тарасе. Якщо ми були в такі слабкі, як і у свій час ЗУНР і УНР, то вони, я впевнений, що будь-які ці історичні. Ні, я думаю, що все-таки період змінився. Ми війшли трошки в інший стиль цивілізованого світу. Я все-таки не думаю, що хтось би ризикнув лізти територіально. Інша річ, що нав'язування автономії, те, що в Угорщині є, я згоден. Що нам би пробували розмивати моменти національні, але все-таки державна цілісність збереглася би. Але у нас є Росія, яка каже, що вона не живе за міжнародним правом. І оця проблема буде існувати. І тому, чим більше ми будемо гуртуватися, тим ми будемо відпорніші для цієї справи. Знаєте, я десь побоююся людей, які з дуже таким, знаєте, дуже часто галицьким таким зарядом певного і пасіонарності кажуть, та якого біса нам потрібний той там Донбас і Крим? Та от без них нам буде краще. Навіть одна фракція шанована вносила законопроект, де внутрішні кордони передбачила в тому законопроекті. Фактично Донбас відсікти. Цікаво. Ну, Самопоміч. Самопоміч? Та, це їхній закон про окуповані території. Тому насправді, якщо ми тільки відмовимося від якихось територій, це означатиме, що ми готові далі ділитися. І плюс, от колись, коли я ще мене хрестили, мої хресні, а це цікаві були люди, це пана Зеловах, Алла Горська, це хто вивчав українську історію, знає, наскільки знаків, Іван Світоличний, підписали тоді оцю, мені такий ніби заповіт, і в ньому була, крім всього іншого, фраза, що ніколи не надщерблюйся, тіла людина-людина, пів людини, гірше худобане, але це ж і держави стосується. А сьогодні президент, до речі, сказав, що ніякої федералізації, ніяких змін, Україна унітарна держава, як це питання з Ну, це норма Конституції, але, до речі, дуже багато унітарних держав мають автономні утворення. А, тобто одне не передбачає інше, або це не взаємовиключає. Не взаємно виключає. І, умовно кажучи, можуть бути моделі, при яких номінальна держава унітарна, в неї буде 20 автономних об'єднань. Але президент говорить про те, що насправді підтримує його електорат. Разом з тим ми бачимо, і я особисто бачу в регіонах, іншу зараз проблему. На фоні цієї децентралізації, загального послаблення держави, маємо елементи такої феодалізації, умовно кажучи, в певних регіонах. Місцеві еліти настільки зміцніли, що перефарбовуючи... Ну, це якби недоліки самоврядування, там якоїсь децентралізації. Слабкість держави. На тлі слабкості держави. Що вони контролюють силові структури, контролюють всі гроші регіону, вони мають кращі рейтинги місцевого населення, ніж усі децентральні українські політики. І от тут є проблема. От я сьогодні буквально говорив з однією людиною, він каже, ми не можемо поставити в місті мільйонник одному українському бігборди, тому що мер не погоджує. Я кажу, як же, закони все. Не погоджує сам контент? Ні, контент просто, чи... не подобається ця політична сила. А, ну да, контент. Да, він не хоче ставити контент. Я думав, що борди не може, там же є програма. Напівфеодальні моделі сьогодні в багатьох регіонах формуються, і з цим треба щось робити. З одного боку, треба продовжити децентралізацію, можливо, регіоналізацію. З іншого боку, потрібно дбати, щоб все-таки закони працювали однаково на всій території України. Ну, тому що є там, я вибачаюся зараз, є там певні кандидати, там, чи не зареєстровані, чи проартикульовані, що вони хочуть бути кандидатами в президенти, в яких немає штабів, а кажуть аналітики, ви заспокойтеся, за них не переживайте, тому що їм на місцях запропонують і замість штабів там все відпрацюють. Так, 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 на превеликий жаль, дуже, та буде просто технічних кандидатів велетенська кількість. Ну, всі ми розуміємо, що не дурні люди заплатили 2,5 мільйони гривень для того, щоб зареєструватися. Ну, вони ж прекрасно розуміють, що вони їх не повернуть. Двоє людей отримують їх назад. До речі, в нас зараз, технічними кандидатами в нас будуть, зараз так. є Німеччина на зв'язку скайпом до розмови. А потім я ще до Німеччини. Так, долучається Ірина Ястреб, голова Міжнародної громадської організації українців «Четверта хвиля». Пані Ірино, я вас вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю, Україна, Київ. А ви все ж таки, ну, більше спілкуєтеся з людьми, які вже виїхали і знаходяться от в Європі, в принципі, в інших країнах. А які настрої сьогодні в українців за кордоном напередодні виборів? Як вони готуються, чи готуються взагалі, чи будуть брати? Тому що от ми знаємо, що і по лінії Центральної виборчої комісії є проблеми там з консулятами і так далі, і так далі.
Отже, оця от сентенція нас дуже цікавить, пане Ірино. Я хочу сказати таку річ, що українська діаспора є частиною України, і наша душа на нашій батьківщині залишиться, мабуть, назавжди. І тому, відповідно, вибори президента, наступні вибори президента України для нас також дуже актуальні і важливі. Uh-huh. Як я мав для кожного українця, який живе в Україні, в тому числі в Києві, в столиці нашій. Настрої української діаспори такі, що ми завжди приймаємо активну участь у виборах, але, розумієте, по статистиці, я була головою виборчої комісії в Боні багато разів, і я можу як голова виборчої комісії сказати, що до виборчої дільниці доходить небагато, невеликий відсоток українців, які тут проживають. І це пов'язано з тими проблемами, що українці розкидані, наприклад, я живу в Німеччині, по Німеччині. Дільниці знаходяться в консулатах. У нас, наприклад, в Німеччині є тільки 5 консулатів, разом з посольством. І доїхати людині проголосувати іноді треба 200 чи 300 кілометрів проїхати. Не кожна людина це може зробити. Тобто туди і назад по 600 кілометрів, щоб проголосувати. Все рівно люди доїжджають. Відсоток десь приблизно 5% українців. Тому вже давно у нас стоїть питання для закордонного українця електронне голосування або голосування поштою. Тому що, ви знаєте, виборче право за кордоном для українців, воно вже настільки застаріло, його вже давно треба оновити. І відповідно до нашого часу, і відповідно до ситуації в Україні, вона у нас не покращується, а погіршується, нам треба якось на це активно реагувати і підключати українську діаспору. Це приблизно, наприклад, я голова четвертої хвилі, це приблизно 8 мільйонів, нас багато. Підключити нас до активної участі в голосуванні і на президента, на президентських виборах, і на парламентських. На парламентських теж саме. А пані Ірино, ви, якщо можна, які настрої, я маю на увазі, за що, я не кажу там за кого персонально, за що будуть голосувати українці в діаспорі? Я хочу сказати, що українська діаспора у нас прогресивна, більшою частиною. Є в Німеччині є люди, які виїхали по єврейській лінії, багато. Uh-huh. Але зараз частка української молоді, студентів переважає. Тому ви розумієте, що українська молодь, яка проживає за кордоном, вона прогресивна. Вона проєвропейська, і тому які настрої у проєвропейської української діаспори? Розумієте? Так. Ми за зміни. Ми нарешті хочемо відчути дійсно зміни не на папері, а в житті. Ми хочемо приблизити на країну, наблизити до Європи, про яку ми так всі говоримо. Ми просто хочемо, щоб це стало реальністю. До речі, пані Ірино, тут буде в нас ще одна тема. Вже користую, щоб не забирати ваш час. Все ж таки, це не пряма телефонна лінія, це не так же дорого. Сьогодні мається на увазі, технології йдуть вперед. Ми будемо трохи пізніше говорити про річ, яка пов'язана з подвійним громадянством чи другим громадянством, чи в вашому випадку, я не знаю, там громадянство одне чи повинно бути інше. Як ви до цього ставитесь? Воно вам потрібно, не потрібно? Потрібно. 2 роки назад, коли тільки ми почули тут про можливі зміни, про проєкт, який тоді, пригадуєте, 2 роки назад подавався такий законопроєкт щодо подвійного громадянства. Був трохи раніше, Тарас Чорновіл подавав, наскільки я пам'ятаю. Так, може так. Було таке активне обговорювання, не обговорення, а подання. Ми відреагували листом. Тобто я знаю, що, не то, що я знаю, просто четверта хвиля направила персонально листа на пана президента, пана Порошенка. Я знаю, що СКУ відправило, Світовий конгрес українців відправило прохання і листа офіційно на пана Порошенка, на президента України Порошенка, з проханням поставитися до цього питання більш виважено, тому що українська діаспора
проти того, щоб лишити велику частку української діаспори подвійного громадянства. У нас за кордоном багато українців мають подвійне громадянство. А як це так може бути? Це так сталося. Наприклад, що в Німеччині, якщо ви берете громадянство, не вимагається вийти з попереднього? Це дивно. Раніше не вимагалося. Зараз вимагається, була такий період, що не вимагалося. І розумієте як? Якщо в Україні поставлять нас жорсткі такі рамки, велика частка виборців, українців, виборців, ви просто нас лишите право, ми втратимо право голосу. І не тільки при виборі, а й при виборах президента чи парламента, ми втратимо багато прав, як легітимних прав українських. Це для нас. Скажіть, от є Німеччина, є там Італія, Франція і тощо. Тому що, якщо я не помиляюся, Тараса, подвійне громадянство — це ж не тільки бажання України. Це ж бажання має бути іншої, звісно. Ну, дивіться, в Італії, наприклад, чи в Іспанії, Португалії, там не заборонено подвійне громадянство. В Німеччині, заборонено як? Тобто тут немає таких умов, що зараз, якщо ти хочеш отримати німецьке громадянство, ти маєш вийти з українського. Звичайно, з будь-якого, не тільки українського. З попереднього. Був певний час, я не знаю, я не можу сказати, скільки років тому, коли цього не вимагали. Одним словом, тобто діаспора, від імені якої ви можете говорити в цій частині, налаштована якраз оптимістично і була б тільки за подвійне громадянство. Так, ми за подвійне громадянство. Ви розумієте, там є експерти, які говорять про загрози Росії і так далі. Але ж можна внести поправки, ми розуміємо. Так і говорять на сьогоднішній день, що Клімкін не сказав, що з того боку просто не йдеться. Якщо ми розбудовуємо демократичну країну, то нам треба, мабуть, брати приклади не... Ви розумієте як? В Європі, Східна Європа, вона більше всього за громадянство і за єдине громадянство. А Західна Європа – за подвійне. Так що, якщо ми рухаємося в напрямку Західної Європи, нам треба брати приклади і взагалі орієнтуватися на демократії, європейські демократії, а не... Все правильно. На демократії, абсолютно точно. Пані Ірино, я дякую вам щиро, що ви підключилися до нашої розмови. Я нагадаю, що скайпом із Німеччини Ірина Яструб з нами якраз була в цей момент. Вона голова Міжнародної громадської організації українців «Четверта хвиля». Дякую вам ще раз за включення, дякуємо за ваш час. Будемо тоді обговорювати вже далі з нашими глядачами в тому числі, але з експертами. Прокоментуйте. Я взагалі прихильник послідовної і давньої подвійного громадянства, але з обмеженнями для чиновників і для людей, які мають доступ до державної таємниці, ці люди не мають права мати подвійне громадянство. Ні, вони мають право, але тільки не можуть бути чиновниками. Так, щось одне треба прийти їм обирати. А так, я вважаю, що враховуючи те, що все ж таки сьогодні Україна не в кращому соціально-економічному становищі, подвійне громадянство дає доступ передусім громадянам не тільки для вільного подорожування світом, але й до більш досконаліших систем освіти, медицини. Це певний крок вперед. Крім того, подвійне громадянство – це поштовх для бізнесу. Також спрощує українцям ведення економічної діяльності. Тому я вважаю, що тільки за, але це питання мають вирішити не політики, але це питання потрібно виносити на все український референдум. Тому що в іншому разі це знову ж буде спекуляція, яка навколо багатьох інших питань. Адже з одного боку Клімкін сьогодні говорить, що можемо обговорювати, і я вважаю це елементом стратегії комунікації сьогодні з Угорщиною передусім. А з іншого боку, ми пам'ятаємо депутатів, там Артеменка і інших, яких позбавляли навіть депутатського квитка за те, що вони мали подвійне громадянство. Давайте так. Ми можемо обговорювати, можливо, когось ми змінимо, але на сьогоднішній день є закон, є норма Конституції, вона жорстко регламентує, і сьогодні треба жити за цією нормою, яка є. Будуть зміни, будемо жити по-іншому. Але, коли ми вертаємося до цього, є кілька пересторог, і частину ви згадали, одну з них дуже серйозно, це, зокрема, доступ до державної таємниці, доступ до військової служби, особливо на офіцерських посадах, доступ до управління державою і тому подібне. Хоча можна сперечатися, скажімо, щодо органів місцевого самоврядування, чому би
Україні. І в цих ситуаціях одне обмеження. Друге обмеження – це все-таки країни, з якими ми можемо говорити про цивілізовані норми власне використання фактору подвійного громадянства. Тому що ми тут не самі. Я колись вносив пропозицію з цього приводу, ще будучи депутатом, де передбачав один важіль, одну противагу, а зараз можна додати другу. Вона вже проглядається в законах, окремо в тому ж самому законі, який там багато хто критикує, але який стосується найменувань церков. Там визначено, що не може бути, скажімо, там певні речі, ну, в законі про громадянство, я б сказав, не може отримати громадянства подвійного з країною, яка визнана законом України, там іншими певними актами, тощо країною-агресором супроти України. І я ще другий би раніше пропонував, і зараз би його пропонував залишити як другий запобіжник, що в законі записати, що подвійне громадянство може бути укладено і може допускатися тільки з тими країнами, з якими підписані спеціальні угоди, в яких чітко визначений статус таких громадян, зобов'язання обох сторін декларувати і повідомляти партнерів, тому що, скажімо, Ізраїль не повідомляє нікого. А вибачте, а це для нас проблема. Як ми перевіримо, що людина, яка дістає доступ до державної таємниці, не має ізраїльського громадянства? Інші моменти. Так, тобто, виявляється, що нюанси... є, там є приклади нас, ми ж знаємо про них. Ну, ми знаємо, але ми не можемо офіційно їх підтвердити. Тому насправді є певні так, моменти. Так вони ж не заперечують. Ми ж знаємо і депутатів, і нас банків. Люди з подвійним громадянством в уряді сидять спокійно. Да, на сьогоднішній день. Але... Я розумію. І говорять, що це не є кримінальна відповідальність. На є, да. Давайте телефонний дзвінок, шановні. От не встигли обернутися, вже 34 хвилини ефіра. І немає. Алло, ми вас слухаємо уважно. Доброго дня. У мене таке питання до ваших гостей. Згідно з нашою, як ви вимислаєте Конституцію, у нас там рівні права. І кожен громадянин може бути обраним. То скажіть, будь ласка, а чому в нас така майнова дискримінація? Що я маю на увазі? Якщо людина має 2,5 мільйони, він тут може сам балотуватися в президенти. Якщо він там чесний, але немає, то він нам сама має справу. А я ж Конституція. Дякуємо вам за ваше запитання. Ми до нього зразу повертаємося після кількох хвилин реклами. Залишайтеся з нами, відповідь зараз буде. Повертаємося в студію. Щиро дякую, що ви залишаєтесь в контексті нашого мовлення. Не гаємо часу, тому що якось він в ці останні три години швидко спливає. Руслане, от остання сентенція нашого глядача була. Нагадаю, що глядач, хто тільки що долучився до ефіру, нагадаю, що глядач запитав, чому така є майнова дискримінація, чому для людей потрібно вносити 2,5 мільйона гривень, якщо ви хочете зареєструватися кандидатом в президенти. Дивіться, з одного боку, такий бар'єр якийсь має бути, тому що інакше у нас буде 42 мільйони кандидатів в президенти. Ну, 35 нас виборців. Дуже буде величезна кількість кандидатів в президенти і, відповідно, буде неможливість технологічна просто опрацьовувати ці результати, ці бюлетені, все інше для виборчої комісії. З іншого боку, я погоджуюсь з нашим глядачем в тій частині, що мені здається, що майнову заставу потрібно замінити на інші інструменти. Наприклад, на збір підписів. Хай, якщо людина здає там 100 тисяч підписів, чи там 10 тисяч, мільйон підписів, це вже багато. Дуже просто, я умовно це перебрав. Але сьогодні цей майновий ценз, він не дуже добрий інструмент. Якісь потрібно шукати інші бар'єри, які дійсно не відсікають від цього процесу. Людей не дуже заможні. Намагаються заробити на будь-чому. Є нюанси. Перше, що стосується збору підписів, я просто учасник виборчої кампанії 99-го року. Ми працював знаємо, в штабі Удовенка. Я просто пригадую, як ці підписи збиралися. Це 100% фальсифікат, і це ВК на це очі закривало. Не 100, на 95. Це... Давайте. Ну так, на 95. Але розуміємо, що це страшна профанація. Це криміналізує. Цілі фірми були, які створювали... А Геннадій Йосипович знав про це? Та знали всі відстежували, давали рознарядки відповідні. Тому насправді це тільки криміналізує. Додатково ну інакше що? Є інший момент. Ага. Ще раз кажу, ми маємо думати про два фактори дискримінації. Дискримінують кандидатів, але у нас основний – це є виборець. У нас є пасивне виборче право і основний виборець. Право голосувати у виборця, а право кандидата, воно вторинне. І права виборця дістати можливість
адекватно оцінити, побачити і проголосувати не за десятитомник з прізвищами кандидата, а за нормальний список, отримати належну інформацію, це є теж конституційне право. Давайте не забуватися, що право шизофреніка, який вирішив, що він вже готовий з ходу стати президентом України, там Наполеоном, тому що його санітари випадково не спіймали, і право виборця адекватно оцінити і обрати, вони не є рівнозначними. Право виборця завжди вище від права чиновника, права депутата, права кандидата на чиновницьку посаду. Тому можна дискутувати про форму, чи підписи, чи збір. Я би казав, все-таки грошова застава, але, на мій погляд, вводити норму, яка є в Америці. В Америці вона не доведена до остаточного кінця. Там є теж, президенти збирають гроші на свою виборчу кампанію. Обама стояв на перехрестях в Чикаго, в Детройті, і збирав сам гроші, сам просив з таблицею, що я збираю на президентську кампанію, перед тим на посаду сенатора. Дуже чітке декларування, звідки в тебе ті гроші. З дуже чіткою перевіркою. Абсолютно. І ще й показує, що люди якби підтримують. Не просто тому що там, як ти збираєшся провести виборчу кампанію? Як ти збираєшся зібрати 10-12 мільйонів голосів? Ще раз кажу, мова йде не про шизофреніків. Всі шизофреніки знають, вже, що за них 40 мільйонів є. Але ти 10 там, нехай мільйонів маєш зібрати. Як ти їх збереш, якщо ти не можеш зібрати серед людей по гривні, там, по 10, по 100 гривень суму, необхідну для твого висновку? Тому насправді, ще раз не забуваємося, що це є право виборця вище від права того, правда, хто хоче прийти в владу. Але це, якщо збирати по людях, то буде така точна історія, як з підписами. Типу, одна гривня, Бог з ними, там, але хтось буде, дасть мільйон, так, але підпишеться там, мільйон людей. Ну, ще раз кажу, ми захищаємо виборця від дуже сильно справедливих доводів. Абсолютно точно. Але от вже переходячи з цих історичних реалій, з історичних моментів, з сучасного аспекту, з наших сусідів і так далі, до волевиявлення і до руху далі, а про що точно не повинен сьогодні відносно унітарності держави чи майбутнього поступу говорити кандидат в президенти? Ну, давайте так. Перше, взагалі, кандидат в президенти має забутися тему того, що виходить поза межі повноважень президента. Ну, це свята є святих. Ти говорив про те, що має займатися президент. А момент другий, ну, є норми Конституції. Ти маєш говорити в прив'язці до Конституції, якщо ти навіть кажеш, що ти хочеш щось зміняти, ну, ти маєш це пропонувати механізм, ти маєш розказувати, пояснювати, звідки ти візьмеш ті голоси, не розказувати, що це на референдумі буде, бо це напряму антиконституційно. Тому насправді президент, кандидат президенти має бути найзаконосухнянішою людиною, задекларувати, звідки в нього гроші, пункт перший, доказати, що вони в нього є, і пункт другий, ні в одному пункті своїх побажань не переступити через Конституцію. Все. Ну, ви знаєте, для мене найголовніше, і я раджу нашим глядачам саме так голосувати, щоб кандидат обіцяв конкретні речі абсолютно. Тобто кандидат президента має говорити, що через півроку наша країна буде там, то параметри наші економічні, соціальні, політичні, правові мають бути такі. Це мають абсолютно конкретні бути цифри. Через рік маємо бути там, то через три там, то наприкінці мого строку ми будемо там. Тобто, якщо людина не має конкретних параметрів... Ви маєте на увазі, що це такий би, якби, бізнес-план розвитку? Так, це угода з суспільством. В конкретній угоді є строки, є завдання, хто що має зробити, є відповідні покарання в разі невиконання цієї угоди. Це має бути конкретна угода. Якщо цього немає, якщо там якийсь теоретичний набір теоретичних гасл, то будьте переконані, що ця людина просто приходить і хоче красти. Тобто, вона не збирається щось вам для суспільства змінювати. Крім того, тут я трошечки стара не погоджуюся в цій частині. Якщо президент сьогодні в цій країні відповідальний за все, і не лише тому, що наші президенти на себе все беруть, вони там в'єнтілі крутять, зарплату піднімають, якщо подивитися останнього і все інше, але й тому, що він президенти назначають губернаторів сьогодні, керівників центрального органу виконавчої влади на місцях. Президент на сьогодні впливає на формування всіх багатьох інших органів. Президент сьогодні делегує міністрів до уряду, пропонує міністрів до уряду, а уряд приймає всі рішення, і в тому числі економічний уряд приймає колективно, це колективний орган, вони голосують там. Тому потрібно переформатовувати систему, позбавляти президента або цих повноважень, або він має ставати головою уряду, по будь-якому шляху йти. І тоді ми зможемо дійсно чіткіше розмежовувати ці всі речі. Я якраз не згоден, тому що дуже це така фраза є популярна, що треба вибрати якусь чисту систему, або чисто президентська, або чисто парламентська. А я є категоричним противником, тому що насправді чисто президентська
Давайте не забуватися, що чисто президентська система має бути в країні, в якій рівень політичної свідомості еліт дозрів до того статусу, коли тебе рука не підніметься переступити, почати щось узурпувати і почати цим зловживати. Ми приречені рівень... на чисто президентську модель, я вам поясню, чому. Категорично тому, що, проти. Дивіться, співпадіння виборів президентських і парламентських, я буквально на секундочку поверну вам слово, вибачте. Співпадіння виборів президентських і парламентських робить нашу систему тепер постійно президентською. Тому що президента буде, ви розумієте, медовий місяць, який він використовуватиме для перемоги, для використовувати на перемогу на парламенті. Прошу. Да. Дуже велика ймовірність, хоча зовсім не обов'язково. Тому що насправді президент, який дуже багато обіцяє, особливо коли він починає обіцяти два тижні після інавгурації, знижу там тарифи, ще щось зроблю там через тиждень, а щось відразу після перемоги зроблю. Очікування будуть, це може дуже серйозно ще й обвалити після того результат парламентських виборів. Насправді я переконаний, що в країні, в якій немає абсолютно достатньої високого рівня закону слухняності. І у людей, які проходять до влади, і в самому суспільства. Корупція ж починається не з того, що ти мусиш комусь дати, а з того, що тобі вигідніше дати, ніж виконати всю процедуру. Корупція і зверху, і знизу йде одночасно. Це два зустрічні потоки. Корупція завжди зручніше, ніж процедура. Так, безумовно. І тому, доки є ті обставини, доти, мені здається, пробіжні системи є краще. Але в будь-якому випадку ми ведемо зараз контрпродуктивну дискусію, тому що у нас є позиція Конституційного суду, згідно з якою зміна державного устрою, тобто президентська, парламентська чи змішана, може відбутися тільки за складною процедурою, де і 300 голосів відразу треба депутатських, і після того затвердження це всенародним референдумом. Поки що готовності ні в кого до цього немає. Я хотів би повернути вас, наших глядачів, нагадати, що в нас є пряма телефонна лінія, є ще час і можна ще поставити запитання до наших гостей. От пані Ірина з Німеччини сказала речі, нас, не знаю, чув я останнім часом піднімалось про зміну способу голосування чи запровадження якихось додаткових речей до голосування. Тому що, ну, не секрет, ці урни, які колись, пам'ятаєте, да, Тараси, возили там цими автобусами, люди начебто там лікарі, ну, лікарі там возять сьогодні. Вивізна урна сьогодні є буде. Да, і, ось, бачите. По закордонному виборчому округу, ну, дійсно, там є один консулят, наприклад, країни, людини 500 кілометрів, це ж витратити там не десяток євро їхати, і вона ще подумає. В принципі, це все, я думаю, співпадає з сентенцією пана Тараса про те, що ми повинні дозріти, але, ну, якби... Вже дуже політики. Тут політики мають дозріти. У нас, ну, це питання... Слухайте, дивіться, говорю про те, що за кордоном у нас там мільйони людей. З них проголосує 5%. Слухайте, дві проблеми. Перше, в Варшаві живе приблизно мільйон українців. Ну, кажуть. Ну, 200-300 тисяч, як мінімум. Точно. Знаєте, скільки? Там не треба кудись їхати. В Варшаві є посольство, там є консульство на місці, там виборча дільниця. Проїхатися на метро. Знаєте, скільки там прийде голосувати? Скільки? Я думаю, як завжди, 500 стоїть, чоловік. А скільки стоїть на обліку консульському? На консульську все одно стоїть кілька десятків тисяч. От в Росії 40 тисяч стоїть на десь на 2,5 мільйона заробітчан. Так. Але я вертаюся, Росія – велетенська, гігантська територія, і там не будуть виборчих дільниць, а в Варшаві виборча дільниця буде. А то прийдуть 400, хто не стоїть 500, на обліку, ні, в Варшаві буде одна. В посольстві. Одна в посольстві і в решті консульстві в інших містах. Тому, насправді, перше, не так аж рвуться, як кажуть, але момент другий. Дійсно, треба це забезпечити. Знаєте, в чому стопор? Тут же в політиках повна невіра. У нас постійно шукають підступи. От зараз одна Подвох. Політична, ну, сила. Та, точно. В нас мають бути фальсифікації. Транзит. Я вже пояснюю. Вже можуть бути підкуп? Так, буде. Маніпуляції, обріхування будуть. Але фальсифікації на цих виборах не буде. Їх просто фізично не може бути. Один дивиться за іншим. Це не вибори 4-го року, коли половина України спробує на заході України щось сказати проти того, що вкидають бюлетені за Ющенка. Спробуй щось сказати за множинне голосування, ну, так, за Януковича. Хто більше кине билетів. Хто більше вкине билетів. Я пам'ятаю сотий викрок в округ Кіровограді. Там в тому-то річ. На цих виборах фальсифікацій, саме фальсифікацій, буде ноль. Будуть каруселі, але це вже поза виборчими дільницями. Ну, це не зовсім тому... так. Я тут не погоджуюсь. Ні, насправді, а я готовий, це, я закінчую фразу. Да. Насправді. Але в політики на цьому роздувають свою кампанію дуже гучно. І тому, доки вони не заспокоюються, не скажуть, так, ми готові приходити до довіри, і навіть до майбутнього думати про виборчі, професійні виборчі комісії, доти вони просто не проголосують за таку норму закону. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, слухаємо вас уважно з вашим запитанням. Добрий вечір. Алло. Та-та. Ви... Доброго вечора. Так.
Да, хочу сказати, що багатьох українців об'єднує бажання працювати і розуміти, що нас очікує в майбутньому. Тому що мені, наприклад, 37 років, але вже дуже багато було перемін на моєму житті. Наприклад, був рекет в 90-х, була девальвація гривні декілька разів. Я був підприємцем і держслужбовцем, і постійно я відчуваю нестабільність. Нам дуже потрібна якась стабільність і дуже потрібна допомога в регіонах, тому що нас душить прямо криміналітет. Навіть децентралізація влади віддала повноваження на місця, де місцеві князьки, місцевий рейхет, місцева влада, вона просто бачить, кої гроші і неофіційно через своїх там людей, прибічних дій і так далі, не дає розвиватися нормальної економіці. Я хотів запитати, чи як ви плануєте боротись із криміналітетом в регіонах? Там ми навпаки, ми і тут... я хочу запитати, чи буде така система, щоб ми на місцях, люди в селах, уже за допомогою скайпа чи якимось способом обміну інформації могли отримати від державної влади відповіді на наші питання не через 30 днів, а, наприклад, протягом там декількох днів, щоб ви нам допомагали в селах, щоб ми могли тут розвивати економіку. В як вас звуть? Я перепрошую, як вас звуть? Як вас звуть? Мене звати Віктор, я із Київської області. А, пане Вікторе, просто насамперед я хотів би сказати, що це не політики. Ми якраз констатуємо приблизно те ж саме, що говорите ви. Але бо це повністю співпадає з загальним настроєм, який є сьогодні. І це політологи, з якими ми намагаємося аналізувати її і шукати варіанти, які б можна було порадити насправді для застосування. В даному випадку якраз і говоримо про те, що було б непогано перейти на рейки дистанційного спілкування швидкісно з владою. Ми на початку нашого спілкування говорили про ситуацію, до якої призвела децентралізація, себто є позитивні моменти, а от ви теж сказали про не дуже добрі моменти, пов'язані з тим, як в спайці. Я не згоден, я абсолютно чекайте, ну, я ж, пане Тарас, у мене немає дня народження в дітей, але я закінчу вже, якщо можна. От, коли місцева влада вирішує своє питання через пов'язання своїх дій з тими, про кого ви говорите, а пожалітися неможливо. Да. Ну, дивіться, я навіть зразу скажу, що навіть я звернувся до прем'єр-міністра, відповіді взагалі немає. Звернувся до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я з побутових питань, соціальних питань, відповіді немає. Укрпошта звернувся, відповіді немає, навіть мені не хочуть відповідати. Система, мені здається, що відновлення державного управління, ми почнемо, мабуть, з переформатування нашої бюрократії. Вона розучилася працювати. Так, начебто ж нові, набрали ж молодь, тут, все ж прийшла нова. Розумієте, банально, раніше людям відправляли відписки, відписувалися. Була якась комунікація. Цю відписку можна було обшкаржити. Сьогодні просто немає відповіді. Навіть для мене, як для експерта, публічно звертаюся до наших посадовців. Я ще раз вам напишу обов'язково. Тому що це питання не моє, а людські питання. Тому я їх буду лобіювати. Що стосується того, що про що каже наш глядач, потрібно переходити на електронні системи врядування. Я в цьому переконаний. Взагалі чиновників карати на горло і все по максимуму переводити на електронні форми. Крім того, в регіонах для того потрібно посилити державний контроль за функціонуванням законів, тому що в нас кум, брат, сват, дружина, тітка, все часто це прокурор, головний міліціонер, голова ОТГ, голова облради. Тобто всі схоплені на місцях і створюються ситуативно такі клани корупції. Є ще один телефонний дзвінок на цей момент. Пан Тарасе, якщо можна. Зараз. Секундочку, будь ласка. Так, ну, слухайте, все правильно ви кажете. І про електронне урядування, і про все. Єдине, дякувати Богу, от 5 років назад ми навіть не знали, що таке, тільки Естонію згадували. На сьогоднішній день система електронних послуг, того ж самого Кабміну, цього ряду сервісів потрохи зростає. Що, ну, давайте говорити так, їх не було взагалі, на сьогоднішній день іде достатньо великий їх вал, йде мова порядка про 100 позицій. Ну, дозвольте мені хоч щось сказати. Казахстан вибори електронні проводить вже 20 років. Я розумію, в Казахстані ні один політик не каже, що там замість мене вкинуться, мій голос використають, ще щось там інше. Це ще питання, це ще не від великого добра, це від повної відсутності демократії в Казахстані, а в нас її аж іноді зашкалює. Та ж сама система ProZorro, це теж момент, один з моментів електронного урядування. А коли вам не приходять відповіді, то скажете, може, не тільки відписку, але й не надання відповіді, це так само відповідальність, причому достатньо жорстка, і можна подаватися цим в суд. Тому, а коли ми говоримо ще про децентралізацію, остання фраза, насправді. Знаєте,
Так розказують, як внаслідок децентралізації зросли оці зв'язки, як підростає кількість там криміналітету, як там міліція стає підв'язаною. Хтось читав закони про децентралізацію, хтось читав ті зміни до Конституції, які заблокували, на жаль, Верховна Рада. А там чітко розділено, і там всі силові структури не підпадають під цю децентралізацію. Просто елементарна відсутність, не доведена до кінця децентралізація, яка розмежовує силові структури, цілий ряд інших питань, які жорстко регламентуються центром. У нас був єдиний випадок, коли офіційно зверху дали добро в Одесу, Саакашвілі, віддали там всі силові структури. І це привело до повного колапсу Одеси. Тому, насправді, децентралізація не передбачає те, що про що говорить наш глядач, це якраз наслідок чого, що децентралізація не була завершена, бо її заблокувала Верховна Рада. От там визначено речі, фінанси місцеві розподіл, місцеві програми, все при жорсткому аудиті центру мають вирішувати на місцях. Але собі структури, аудит, контроль і покарання лишається за функцією унітарної держави. Тобто у нас просто всі ті проблеми того, що децентралізація насправді не відбулася. У нас є телефонний дзвінок на цей момент, я сподіваюся, що дочекався глядач. Алло. Та дочекався. Дякую. Дякую вам, вітаю вас із святом. Добрий хоча вечір. Я, в принципі, пенсіонер із мобільного дзвону. Але в мене дуже цікаве питання. Два питання. Одне до пана Тараса персонально. Так. І так, перше питання. Чому наші політологи якось обходять питання миру з Росією у тому контексті, що одним із стимулів до проведення військових дій Путіним є сама наявність таких політиків, як Тимошенко, як Вілкул, як той самий Бойко. Вони тут є, вони подають цю надію Путіну на його успіх. Це перше питання. І друге питання персонально до пана Тараса. Сьогодні якраз роковини загибелі Нігояна Жизнєвського. Пане Тарасе, ви тоді прокоментуйте, будь ласка, чи розслідуєте ці події в тому контексті, що Нігояна вбили московські беркутовці, які там були, спецназівці, якраз до подій, коли в Давосі був Азар, він чекав приподнести Європі, що там на Майдані чеченські терористи. Дякуємо за запитання. Я зрозуміло, у нас 3,5 хвилини. Коротко. Не коротко, але по суті. Добре. Давайте по суті. Перша половина питання, мені буде некоректно зараз, оскільки почалися виборчі вже процедури, виборчий процес, відповідати детально на цю тему, тому що зачіплені певні інтереси вже зареєстрованих кандидатів. Я тільки скажу, ви сказали фрази, які я, можливо, трошки іншими словами повторив би так само, як ви сказали. На моє переконання, на великий жаль, оскільки на нас напала Росія, веде проти нас війну Росія. В Росії ініціює бойові дії люди, які закликають мир, фактично будь-якою ціною, люди, які закликають до миру в країні, яка піддається агресії, вони закликають до капітуляції. Це тільки підсилює можливості Росії і вселяє надію Путіна, що йому вдасться дотиснути. Я вважаю, що це є проблема. І що стосується Нігояна, пункт перший. В самі події, коли це відбулося, Нігоян врятував мені очі. В цей момент, коли стріляли отут поряд, біля нашої студії, недалечко, біля цього стадіону «Динамо», там внизу на Грушевську, і стріляти почали оцими пластиковими кулями, я ще не зрозумів, що не стріляють, я отак дивився, що відбувається. І мене саме Нігояна потім у фотографії пригадую, шарпнув жорстко, матюкнув і казав, глаза поберіг. Я тільки відвернувся, і мені отут ззаду в голову два сильних удари в шапку, саме на рівні очей. Прицільно стріляли сволочі. От я йому маю за це вдячність. Чому не розслідуються деякі речі? Деякі речі ми не зможемо ніколи дослідити до того моменту, доки не розкриються російські архіви, або ті люди, які втекли в Росію, вивезли туди матеріали, не зможуть дати ці всі матеріали. Не все можна розслідувати доти, доки ми не маємо доступу до основних базових матеріалів, до тих людей. І момент другий – є проблема внутрішня. У нас для Сергія Горобатюка, його слідчої групи, створені певний момент теплої ванни. Ну, перші обшуки через 3 роки після подій. Перші слідчі дії через 2,5 роки. Ви розумієте, слідчого за таке женуть в шию. Але в цей момент, коли підходить ця ситуація, адвокати жертв родин Небесної Сотні кажуть, ні, не рухайте, він нас влаштовує. Що мають робити? Причому це піднімається шумом, піднімається громадянське суспільство, хай залишиться.
є певна проблема, є методи, як все-таки можна швидше розслідувати. На жаль, мені здається, доки буде очолювати цю слідчу групу вести пан Сергій Горбатюк, я не думаю, що ми матимемо якісь наслідки. А суспільство має згодитися на те, що ця людина має відійти. Буквально 30 секунд. Що робити? Передусім шукати суспільного рішення цих проблем війни і миру з Росією, тому що у нас сьогодні суспільство розколоте на кілька груп, які по-різному взагалі бачать, що далі робити на Донбасі. Хтось виступає за війну до переможного кінця, хтось виступає за замороження конфлікту, хтось виступає за виконання Мінських угод. Виступає за прямі переговори зі всіма сторонами. А хтось виступає за надання їм там якоїсь незалежності, всього іншого цим регіонам. І тому в цьому хаосі грають політики, як в мутній воді. Нам потрібно на референдумі вирішити ці питання і потім йти з ними вже до політики. Панове, я дякую, що ви знайшли можливість і час завітали до нас в студії. Дійсно, ці теми безкінечні. Я дякую за розмову. В нас були в цей момент в студії Тарас Чорновіл, політичний аналітик, народний депутат України 3-6 скликань. Руслан Бортнік, директор Українського інституту аналізу і менеджменту політики. Я щиро дякую кожному з вас, шановні, хто провів цей час разом з прямим ефіром телеканалу Київ. Це проект Київ Лайф. Мене звуть Василь Климчук. І я сподіваюся з вами на зустріч завтра. Хай вам щастить, до побачення, залишайтеся з каналом.